Час різдвяних свят, чи це час молитви і зустрічі з нашим Спасителем, з Ісусом Христом, який приносить на світ любов і мир. На розпочаття Нового року Святий Престол, римський папа, завжди пише своє звернення до всього світу і на зустрічі з послами цілого миру в Ватикані зустрічається з корпусом дипломатичним Святіший Отець, щоб виголосити своє слово, заохочуючи всіх до молитви, а також, щоб своїми вчинками вони причинялися до миру на цілому світі. Ми знаємо, що сьогодні точиться 32 війни на цілому світі. Папа Франциск заохочує нас до молитви і до того, щоб ми ці проблеми розв'язували не війною, але через молитву заохочували, щоб цей мир запанував в серцях кожної людини і всіх народів і на всіх континентах. Це єдина дорога до того, щоб запанувало Боже Царство на землі, щоб ми шанували один одного, щоб всі ми були братми, бо для кожного є місце на землі, і ми можемо так укладати своє щоденне життя, щоб ми всі могли жити в згоді і з пошаною до кожної людини, незалежно від визнання, незалежно від народовості чи кольору чи раси. І це дуже це великий обов'язок, який папа Франциск поклав так в особливий спосіб на нас, християнах. Молитва про мир.